Борт споряджено. Цей маленький дрон – велика надія української протиповітряної оборони. Сьогодні дрони-перехоплювачі збивають приблизно 40% від усіх цілей у небі. Це дешевий спосіб збивати шахеди, які приблизно у 20 разів дорожчі. Ще донедавна Генштаб тримав у таємниці все, що пов'язано з цими дронами. Однак, зокрема, і на фоні конфлікту на Близькому Сході почав потроху і все більше і більше розповідати про дрони-перехоплювачі. Власне, сьогодні і ми можемо нарешті показати і розказати, як працюють ці дрони, та разом з бійцями окремої президентської бригади розказати про те, чи можуть ці дрони захистити українські міста. Так, так. Готов до передпольотки. Заживляй. Заживляю. Борт заживлено. Безпека. Є безпека. Плюс. Борт на взльотку. Плюс. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до спільноти громадське. Зараз буду переходити в літаковий. Хорошо, чекаю. Це горизонтально. Угу. Так. Саме горизонтальним. А як легше летіти? Горизонтально. Він як літачок. Зараз. Тоді я піднімався на FPV, було більше. Точніше, не більше, а як FPV. А зараз, типу, як на літачку, на розвіднику. Плюс-мінус. А от оцей момент переключення, він складний? Є нюанси, так. Особливо в погану погоду. Так. Можна там помилитися. Перевернутися чи типу щось такого. Особливо, коли туман. Треба пробити хмарність. І можна його випадково перевернути. Тому що горизонту не бачиш. Ти просто піднімаєш, в тебе сплошна димка. Якщо ти десь щось стіками почнеш перевертати, так як зараз бачу землю, мені легко орієнтуватися, тому що я бачу землю. А коли я не бачу землю, можна втратити орієнтування, перевернути і розбити. Зараз трошки злітаємо до білоруського кордону та й повернемося. Туди, на жаль, ми залітати не можемо, а вони цим користуються, тому що вони летять або по границі самі, або через білоруський кордон. А в нас, на жаль, заборона туди залітати. Отак вони, буває, облітають, на жаль. Якщо ти побачив вже шахет, скільки? Відсотків 80, що ти його 90, що ти його вже зіб'єш. Але 20% залишається на різні там, я ж кажу, проблеми, що там може. У нас була колись така ситуація, що просто-напросто не спрацював детонатор. І все. Тобто там хлопці намагалися його просто взяти на таран, по факту. А не можна тоді в такому випадку влучити в його бойову частину? Вона спереду, ні, вона не взір. Я не сапер, це краще, напевно, сапера спитати, але я дуже сумніваюся, що вона взір. Ні, воно йому не зробить жодної Нічого шкоди. не зробить, абсолютно. Жодної. Ви зрівніть різницю. Цей дрончик, він коли підривається, він грозний, але коли він просто в нього вріжеться, там шахет скільки 2,5 метри чи 2. Тобто, він не слону драбинка. Тобто він навіть не може пошкодити сам своїм маленьким організмом гвинт шахеда. Тобто його навіть гвинт шахеда просто Розрубує. Да, і Є все. відео в інтернеті. І летить далі. Я не знала. Да, його треба тільки взірвати, інакше він йому. Борт на землі. Безпека плюс. А як він утримується горизонтально? За рахунок крил і підйомної сили. Тут же все крили зроблені як у літаків повністю, тобто тут правильна форма крила. І як тільки даєш газ,
крило, ну, його буде чисто піднімати за рахунок підйомної сили. От. Тільки гази, то саме от пустиш, то воно зразу полетить вниз. Тут уже коротше, чисто принцип літака. Так і називається літаковий режим. Я літав багато на чому. Який ваш улюблений дрон? Для чого? Бомбити чи Для розвитку? душі? Стінг. Однозначно. Так? Однозначно чому? стінг. Я не знаю, він в принципі, можна сказати, що важкуватий в керуванні, але це навпаки мотивує. Тому що Mavic, чим специфіка цього дрону, в тому, що Mavic, ти, образно кажучи, ти завис, відпустив стік, якщо це день, і він тримає горизонт і висить. Тут я відпустив дрон, він пішов вниз. Тобто важче, але й цікавіше набагато. Напевно, це. То зенітні дрони найчутливіші. Так. Угу. Тут треба трошки більша підготовка. Азимут 0. Борт споряджений. Приблизно половина екіпажів дронів-перехоплювачів не збили жодного шахеда. Як ви думаєте, чому? Ну, тому що більшість шахедів перехоплюються першими ж ешелонами оборони. Другі, треті ешелони часто стоять уже більше в глибині України, і до них не часто щось долітає. І тут дуже хотілося б донести, що дуже важливо, щоб люди розуміли, що якщо там половина екіпажів за рік нічого не збили, це не значить, що вони не потрібні чи що вони неефективно працюють. Тому що ми, наприклад, не можемо залишити без екіпажів міста на заході України, міста деякі в центрі України. А на цьому фоні мобільні вогневі групи стануть непотрібними? Якщо мобільні вогневі групи будуть оснащені хорошими кулеметами, то вони будуть потрібні. Тому що в нас є, наприклад, мобільні вогневі групи, які працюють із старими радянськими кулеметами, які більше ніж кілометрову висоту не можуть взяти. А є, які оснащені більш сучасними західними кулеметами, які можуть брати і 2,5 кілометри висоту, і більше. Так, вони необхідні. Я не думаю, що вони можуть замінити перехоплювачів, але я думаю, що якраз комбінація цих двох сил зможе гарно стримувати атаки шахедів. Угу. І авіація. І авіація, але це дорого. Угу. Авіація – це дуже дорого. Через 10-15 хвилин хотів би зробити ще один виліт. А як ви думаєте, зенітні дрони можуть вплинути на ситуацію на Близькому Сході? Я впевнений, що можуть. Вони вже, я думаю, що це роблять. Там вже декілька, по-моєму, збили. Вже вплинуло. Ну, тобто, якби ми сміємося, з цього не сміємося, але американці там збивали, ну, наскільки я знаю, збивали дійсно там дорогущими ракетами, стріляли по цих шахедах і промазували, і винищувачі за ними там, цими шахедами літали. Це просто гроші. У нас нема такої можливості, у нас нема такого фінансування, як в Америці. Вони собі можуть це дозволити. Але навіть Америка зараз все-таки, я не знаю, яка Америка, але Емірати і ці країни, Саудівська Аравія, вже, наскільки я знаю, закупляють наші дрони.
Чи намагаються росіяни вже зараз якось протидіяти нашим перехоплювачам? Так, звісно. Ну, по-перше, це дуже логічна і найшвидша тактика, яку вони почали застосовувати, це вони коректують свої маршрути. Вони, звісно ж, січуть, вони бачать, в якому місці пропадає найбільше їхніх бляшанок, і відразу міняють маршрут, шукають ходи, шукають неприкриті регіони, шукають якісь лази, щоб оптимізувати свої удари. По-друге, це вони борються швидкістю. Швидкість реактивних шахедів, на жаль, зараз така, що переважна більшість перехоплювачів просто не може їх наздогнати. Потім, як уже все частіше з'являються такі системи, як керовані дрони, їхні ж гербери, їхні ж герані, їхні ж шахеди, які при підльоті до них перехоплювача починають маневрувати. Це часто буває або просто встановлена додаткова камера в хвості їхнього БПЛА, або, можливо, якісь детектори випромінювання, яке, звісно ж, теж ізлучає наш дрон. І вони відразу починають маневрувати, змінювати висоту, змінювати напрями, і це значно все ускладнює. А як ви думаєте, зенітні дрони зможуть зупинити цю навалу шахедів? Чи це така буде вічна гонка озброєнь? Це буде вічна гонка озброїв, у якій зенітні дрони на даний момент і ще довго матимуть суттєву перевагу. Але гонка озброєнь буде вічною. Есть! Хорош! Блять! Есть! Падає, сука! Чекаємо відео. На жаль, реактивних шахедів стає більше, і, в принципі, треба і з нашої сторони, щоб була на них відповідь, але я думаю, що це тут питання, можливо, кількох місяців, а може навіть менше, що відповідь вже все-таки з'явиться у нас на реактивні шахеди, тому що треба летіти хоча б 500 за годину. Це вже значно підвищить шанси їх збивати. А тут через вас більше залітають наразі звичайні Звичайні, шахеди? в основному більше скрізь залітають звичайні, але відсоток реактивних, якщо так зрівняти пару місяців тому і зараз, ну то він стає більшим. Так. Він стає більшим, так, суттєво збільшується відсоток. Да, не критично зараз він. Я не скажу, що їх там половина чи навіть третина. Ні, це невеликі відсотки, але їх стабільно стає більше. Стабільно стає більше, так що. А звичайний шахед до 200-500, так, летить? В основному 200, 220, 240 максимум. От, да. А так то навіть часто там до 200 буває. От. Да. І на це, в принципі, абсолютно вистачає потужностей нашого рідненького стінга. Отак от подивитись, всі, я думаю, розуміють, особливо там, наприклад, в Києві. Ну, от, чесно взяти, наскільки зараз менше шахедів долітає до Києва, ви згодні? Наскільки? Якщо ще взяти ситуацію півроку назад і більше там рік, це була катастрофа, згодьтесь. А зараз, і це результат роботи перехоплювачів. Що відчувають пілоти, коли ви зараз все-таки ваша робота більше захищати цивільних, а не ліквідовувати росіян? Є якісь от різниця внутрішніх відчуття? Я можу відповісти на це питання точно, я був, якби, мене з чим зрівнити. Я побув там час якийсь, ну, я працював в основному на ударному дроні. Ну,
Мені ближче ця. Я просто перевівся сюди конкретно, щоб збивати, щоб захищати цивільне населення. Я взагалі перевівся чому? Тому що, чесно, просто надоїло дивитися, як в Києві горять будинки від потраплянь шахеда. І я колись їхав на службу, це був, по-моєму, була це п'ятниця. Я стояв на зупинці і в районі Святошино прилетів шахед в будинок. Видно було чорний дим, я вже почитав новини, що попав шахед. І от тоді я остаточно для себе зрозумів, що мені треба переводитися і літати на перехоплювачах. Це правда, така історія. То ви прям ціленаправлено? Ціленаправленно перевівся, щоб літати на перехоплювачах. Так, Ого. 100%.